Гражданина Украины Эдварда Чикоша признать виновным в попытке контрабанды оружия с целью организации массовых беспорядков. В то время, когда народ Египта проливает кровь за родину, враги не дремлют. Во имя Аллаха, свободы и справедливости приговорить Эдварда Чикоша к 25 годам тюремного заключения. Вже сьомий рік минув з того часу, як закарпатця засудили в Єгипті за нібито тероризм. За законами єгиптян, без можливості оправдатися, отримав Ужгородець 25 років. Тоді в країні якраз відбулася революція, а Едвард займався туризмом. І під час однієї із поїздок групами у одного із туристів виявили автомат. Та засудили за це Едварда. Однокласник, друг дитинства ув'язненого українця Юрій, каже, Едвард – чоловік доброго серця. А в тому, що він невинен, не сумнівається жодної секунди. Ну, людина – це дуже весела, дуже ерудована, емоційна. І зважаючи на ці його риси, можна зробити висновок, наскільки абсурдними є ці всі звинувачення в спробі терористичної діяльності. Вже не перший рік закарпатські нардепи намагаються вплинути на ситуацію. От днями повернувся з Єгипту нардеп Роберт Горват. Ми побачили Едварда. 7 років він уже в тюрмі. Півтори години ми десь розмовляли приблизно. Дозволили нам, розказав про всі свої перипетії. Я рахую, що це недорозуміння. Людина, яка очолювала там найпотужнішу туристичну фірму в Єгипті, і так єгиптяни віднеслися. Боротьба за його помилування чи визволення, чи інакше триває. Розповідає, надія на звільнення є. На сесії ООН, яка зараз триває, мають відбутися переговори президента України та Єгипту. В протоколі нашого президента одним із питань стоїть справа Едварда. І ми маємо дуже велику надію, що ми все зробили, що можна було. І маємо велику надію, що все-таки Едвард повернеться найближчим часом додому. Приїжджав президент Ефіопії в Єгипет, і на слідуючий день 28 ефіопів поїхали додому. Тому ми покладали велику надію, все-таки перші особи зустрічаються. Я думаю, що вони це питання мають вирішити. Ну а вдома, окрім друзів, на Едварда чекає і донька. Вона вірить, що згодом зможе знову сказати тату. Уважаемый Петр Алексеевич Порошенко, меня зовут Чикиш Николь Эдвардом, и обращаюсь к вам с просьбой вернуть мне моего отца. В 2012 году его несправедливо осудили по обвинению в контрабанде оружия с целью организации массовых протестов. Как таковых доказательств, помимо косвенного свидетельства, не было никаких. Сейчас мой отец находится в тюрьме строжайшего режима и уже 6 лет находится в ужасающих условиях. С учетом его болезни, я предполагаю, что он сможет продержаться дольше. Я прошу вас написать письмо президенту Египта Абдель Фатах эль-Сиси с просьбой экстрадировать моего отца домой. Сейчас он наша последняя надежда.